Вітаю, товариство. Чому політики не виконують свої передвиборчі обіцянки та що з цим робити? Ну, це вже фактично риторичне питання, на яке українське суспільство досі не може знайти відповідь. Але ми з вами спробуємо сьогодні його пошукати разом з нашим гостем, політтехнологом Русланом Рохом, якого я долучу до нашого етеру буквально за одну, максимум півтори хвилини. Значить, що я хотів би вам сказати? Значить, судячи з усього, у вас має бути зараз в правому куті, має бути опитування. Я просив би вас не поспішати брати в ньому участь. Чому? Тому що саме після перегляду цього етеру ви зможете сформувати свою точку зору. Тримайте його на увазі, але поки не поспішайте. І давайте, поки всі збираються, я попрошу вас традиційно зазначити, чи чутно мене, чи не чутно. Ну, видно, не видно, я вже орієнтовно розумію, звідки ви нас дивитесь, географія мені традиційно цікава, і скажу, що, напевно, наприкінці нам вдасться відповісти на певні запитання, тому підготуйте їх, і ми спробуємо з Русланом відповісти. Далі, я хотів би вам сказати, що обов'язково треба натиснути вподобайку цьому відео, ну, це алгоритми YouTube, які... каже, що більше людей подивиться саме цей випуск. Тим, хто не підписався на наш канал, раджу це зробити просто зараз, підписатися, там така зручна кнопочка. Після того, як ви її натиснете, можна натиснути ще раз на дзвіночок, для того, щоб обрати безпосередньо всі відео, які будуть виходити на нашому каналі. Ми розпочинаємо дуже складну тему, не очікуйте, що буде просто, буде цікаво, але буде складно. Тобто цей етер для тих, хто хоче розібратися в цьому питанні. Значить, що ще хотів сказати? Хотів би нагадати вам, що серед членів Української асоціації власників зброї триває розіграш рушниць Ford 500M, і вже 4 вересня ми будемо розігрувати вже, якщо я не помиляюся, 8-му рушницю. І серед тих, хто виконує умови розіграшу протягом серпня місяця. Умови зазначені у вас на сайті, заходьте, будь ласка, і ознайомтесь. Хотів би ще раз нагадати, щоб готували свої питання, і хотів би подякувати всім спонсорам нашого каналу. І давайте не будемо затягувати, тема складна, але цікава. Я запрошую на наш етер політтехнолога Руслана Рохова. Друзі, опа, я вас вітаю. Привіт, привіт. Привіт. Друже, дивись, ну, питання, в принципі, вже дійсно риторичне. А чому вони нас не слухаються? Чому політики не роблять те, що потрібно суспільству? Давай спробуємо розібратися от з самого початку. Твоя точка зору. Якщо простою мовою, да, так, щоб не заходити в політологію, тому що політики не вважають виборців своїх клієнтів. Це якщо зовсім просто. Да? От ми розуміємо, що якщо нас би погано обслуговували в якомусь магазині, ми б цей магазин не ходили. Впав би кількість відвідувачів, нема бізнесу, бізнес закрився, відповідно, продавець в магазині дбає про те, щоб навіть коли в нього поганий настрій, посміхатися нам, сказати доброго вечора, хоча в нього там, можливо, щось в особистому житті не добре, але він розуміє, що зараз він нам дає якийсь сервіс для того, щоб ми чимось користались, для того, щоб в нього була робота. От коли демократія здорова, то такі стосунки між політиком і виборцем. Бо виборець є роботодавцем для політика, і він дає можливість йому реалізовувати свою політичну програму і так далі. Для нормального політика в демократії ключова мотивація – залишити власний слід в історії. Що він є тим, хто вирішив якусь конкретну проблему. В Америці дуже хороша практика, мені дуже подобається, коли конкретні проєкти рішень мають прізвища авторів. Там біль такого-то там, ну, умовно, проєкт, законопроєкт. Поправки такого-то. Чітка відповідальність. А хто це заподіяв? Хороше чи погане? Да? Якщо щось погане, то оце зробив щось погане. А оце зробив щось хороше. Всі розуміють, хто стоїть за цим процесом. Так само, коли якась група осіб, яка рухає якісь ініціативу, вона має лідерів. Є прізвища, хто за цим стоїть, хто є бенефіціаром. Власне, в Україні, на жаль, в силу певних обставин склалося так, що, ну, перше, для того, щоб балотуватись, не треба збирати підписи, треба грошова застава. Ну, значить, ну, не треба йти до людей, треба мати гроші.
Потім ця застава поступово збільшувалася, конкуренція і кампанія використовували звичні інструменти маркетингу, да, тобто ТВ, мас-медіа, білборди, це все дорого. Ключовий ресурс, щоб вигравати, це є гроші. Відповідно, маєш гроші, перемагаєш. Клієнт для політика, який балотується, є той, хто дав йому гроші на його виборчу кампанію. Якщо ж цей політик сам взяв і вклав свої гроші, відповідно, він думає, як ці гроші повертати. Він не займається політикою, в нього немає мотивації війти в історію. Як той, хто вирішив якусь суспільну проблему, він думає, як відбити гроші, як заробити гроші, і ще раз тільки, щоб інвестувати наступну кампанію. Ну, якщо говорити, середня кількість або вартість, бюджет кампанії народного депутата України, для розуміння мажоритарника раніше, який приїхав на новий округ, його ніхто не знає, він ніколи в житті не збирається працювати з цими людьми, він хоче виграти мандат і потім монетизувати його. Вартість від 3,5 до 7 мільйонів доларів. Ну, якщо це 7 мільйонів доларів, я таких знаю, політиків українських, 21 мільйон треба відбити з мандату, тобто потрібно монетизувати свій вплив, щоб він міг знову продовжити цей бізнес. От уявіть собі, сидять народні депутати, думають, як відбити ці гроші, а ми бідкаємося, коли вони будуть вирішувати наші проблеми. Відповідь – ніколи. Окей, давай все ж таки будемо шукати, ми з тобою вже знаємо, що така відповідь існує, як це зробити, давай спробуємо розглянути інші це. Ми говоримо, що ніколи в цих правилах гри, які існують, і це причина, чого їх потрібно змінювати. Так, тому що якщо ми будемо постійно робити одне і те ж саме, результат буде той самий. Значить, давай ти поговоримо. Ти починаєш мене цитувати. Ну, послухай, ну ми ж спілкуємось регулярно, і про це вже багатьом відомо. Послухай, а давай спробуємо розглянути це все на прикладі, як ми з тобою домовились, одного дуже цікавого фільму. Значить, ми будемо розглядати це питання, використовуючи фрагменти політичного трилеру 2016 року «Небезпечна гра Слоун» режисера Джона Медена із Джесікою Честейн у головній ролі. Значить, за сюжетом Елізабет Слоун є фаховою лобістою, яка кинула виклик потужному зброярському лобі Сполучених Штатів Америки. І хоча фільм не викликав великого глядацького інтересу, він надзвичайно цікавий та корисний для нас з точки зору розуміння, як в Сполучених Штатах Америки працюють демократичні інструменти. Руслан, я думаю, що ти можеш сказати щось більш перед тим, як ми почнемо показувати фрагменти. Я би попередив наших глядачів ефіру, що тут буде три шматка, які я спеціально вибрав для того, щоб ми могли якісно продивитися їх не з точки зору аналізу сюжетної лінії, він дуже цікавий, подивіться обов'язково цей фільм, він сподобається, а з точки зору пояснення особливостей процесу, де ви з цих шматочків і нашого обговорення їх зрозумієте, власне, чому важлива думка виборців, да, тому що ну, українським політикам станом на зараз думка виборців не цікава, а там цікава, і пояснимо, чому вона цікава, чим особливі підходи і як ці виборці, які мають ті чи інші погляди, впливають на процес. І дуже цікаво, ну, фактично, в нашому кейсі, оскільки збройовий лобіст говорить про те, що має бути належне законодавство, тут в нас виходить цікавий контекст, коли ми будемо намагатися з'ясувати, а як громадяни, які воліють мати право володіти, носити, застосовувати зброю для самозахисту, чого ми сьогодні не маємо, маємо заподіяти обставини, коли ми це зможемо зробити, на прикладі фільму, де якраз боротьба відбувається навпаки. І в цьому така певна є іронія, і от антизброярське лобі послужить збройовому лобісту для того, щоб краще пояснити, як потрібно боротися за ті правила, в яких ми хотіли би жити, бо демократія – це не ми живемо, де там цар нам сказав, як треба жити, де ми з вами домовляємося, у нас є політична воля, ми її артикулюємо і доносимо до політичного класу, тиснемо на них, і вони тоді роблять це законодавством, і після цього це вже норма права. От якраз на прикладі фільму спробуємо про це поговорити. Давайте подивимось перший уривок уважно і послухаємо. Ну, дивіться, тут чітко видно перше, да? Тобто збройове лобі, тут представлений лідер
я так розумію, комітету політичного впливу з НРА, який адвокує і захищає другу поправку Конституції на право носіння зброї. Суть політики полягає в чому? Не тільки в забезпеченні змін, в нашому випадку, коли в нас майже все нас не задовільняє, ми хотіли б зміни, які би дали можливість жити нам так, як ми хочемо, в тому числі надали право носіння, володіння та застосування зброї самозахисту, щоб мати спроможність захищати свою сім'ю, родину, майно і себе, своє життя. А в Америці багато чого вже досягнули, не дарма ми там багато разів в побуті навіть спілкуємося, що було б непогано, так як в них і так далі. А і от тому в них те, як є, для багатьох є цінністю, і вони намагаються його захищати. І, власне, цей ПАК намагається захищати права власників зброї. І всі ми, мабуть, чули, власне, фільм був знятий по мотивам і в контексті реальних подій, масових суспільних настроїв, коли люди не сповна розуму або з якихось інших девіацій зчинювали мас-шутінги в школах. І, власне, це сформувало такий суспільний настрій на те, щоб обмежити і зарегулювати доступ до зброї, власне, і власники, законослухняні власники зброї, і, власне, лобісти, які підтримують цих власників зброї, намагалися захистити, щоб права законослухняних громадян не постраждали в результаті цієї хвилі хейту, в результаті того, що декілька навіжених багато били дітей у школах, і суспільний настрій відповідно сформувався. І соціологію, на відміну від України, там постійно роблять дослідження, дивляться, хто має яку позицію, щоб розуміти, яка мотивація, тому що має значення, яка позиція виборця, тому що вони працюють на виборці. Якщо, наприклад, лобі хоче щось зробити, а позиція виборця інша, то сенатори, конгресмени ніколи цього не підтримують, допоки не сформується інша думка, тому що для них важливо переобиратися. Але разом з тим їм важлива позиція лобі, тому що насправді для того, щоб перемагати у інших кандидатів, так само як в Україні, під час виборчої кампанії, хто має більше ресурсів, той має більшу спроможність донести свою думку до виборця і перемогти. Так от, в цьому конкретному кейсі вони побачили з досліджень, що жінки, логічно, матері хочуть безпеки для дітей, для в суспільній уяві і тому, як подавали антилобісти позицію, що зброя – це загроза, і вони хотіли убезпечити дітей, і, власне, вони бачать, що це слабка позиція, що це зона ризику для них, і вони б хотіли попрацювати з цією цільовою аудиторією, підсилити, підняти, звернулися до місіс Слоун, яка дуже авторитетна лобістка в Вашингтоні, для того, щоб вона допомогла, вони розуміють, що в неї є достатньо capacity, енергії, знань, досвіду для того, щоб зробити це. І ми побачили, що судячи з усього, і в сюжету лінії не будемо спойлерити, що вам буде цікаво з кіно, очевидно, їй не зайшла тема. Не її історія, вона має інші погляди. І, власне, це якраз змальовується ці сценці. Але вона апелює, дивіться, якщо ви хочете, мали бути якісь інші підходи. Дивіться, зрозуміло, що ця цільова аудиторія, в цій цільовій аудиторії у вас слабкі позиції, але те, як ви собі уявляєте розуміння цієї проблеми в цій цільовій аудиторії, воно не дуже актуальне. Тобто це якісь дуже такі консервативні погляди, і вам варто було б їх переглянути. Власне, найкраще ми зрозуміємо хід і логіку думки і розкриємо, як це відбувається, подивився другий шматочок, пропоную не відтягувати, одразу його подивитися, а потім спробуємо проорієнтувати їх, потім третій і складемо цілу картину. Я хочу тобі сказати, ти звернув увагу, яку вона провела аналогію, скільки грошей у зброярського лобі і співвідношення. Коли вже так буде в Україні? Бо в нас поки таке співвідношення, власне, з антизброярським лобі. Так, 1 до 308. Очевидно, чому в нас, тому що є монополія, і, власне, монополія зацікавлена в збереженні монополії, а якщо комусь щось не подобається, то хай підуть і зроблять так, щоб було по-іншому. Дивіться, власне, в цьому шматочку, яка в дискусії, розкривається історія про те, чому, на думку команди, яка, власне, запросила мій Слоун до себе як тімлід, який буде допомагати робити цю кампанію, і виявилося, що для неї самої відкриття, що, власне,
команда, яка її запросила, не розраховує перемогти, що от ми зробимо гарні позиції, якась підтримка, адженда, і десь може наступний рік, може наступний рік після наступного, може якийсь інший склад, і може десь там в майбутньому вийти. І, власне, вона своїми запитаннями підвела їх до відповіді, чому, в чому ж суть проблеми, чому вони не вірять в свою спроможність. І от, як політтехнолог, давайте розкладемо результат. Да? Тобто, так, в них є 100% виборців, да, дивимося. З них менше половини приходить. Ну, в Україні так само ситуація, вибори, явка в нас невисока, і особливо, якщо менш значущим, воно падає, і тепер з точки зору кількості виборців, які прийдуть, ми розуміємо, де зменшуватися. До чого це призводить? Що в цій меншій кількості виборців, які прийшли, тобто які не від 100%, хто має право голосів, а від цієї меншої частини, половина – це вже ну, не половина від всіх. Да? Тобто достатньо мати якісь там 5-7... Ти ускладнюєш дуже сильно, спрости, будь ласка. Ми виходимо на дуже складні розмови, важливі, але дуже складні, спрости, щоб люди зрозуміли, от як 4-річним дітям. От як 4-річна, дивіться, якщо у вас є 100 одиниць, то половина і плюс 1 – це 51. А якщо у вас прийшло на вибори 35 одиниць, то половина – це вже достатньо 18, і ти вже маєш половину. Зрозуміло, да? Тобто це не 18, це не 51. От бачите, у нас остання достовірні дані, я не бачу якоїсь новішої соціології, останнє, що було офіційне і достовірне, це голосування в Дії. Тоді пам'ятаю таких самих, як я, які проголосували в Дії на запитання міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, а що ж хотіли в законі бачити громадяни, відображено право носіння застосування для самозахисту зброї, чи зброї тільки для спецпотреб, ти його поклав в сейф, сейфа в чемоданчик, чемоданчиком в тир, постріляв в чемоданчик і додому назад в сейф. Що це не для самозахисту, це так, щоб постріляти по мішеням. Або взагалі, щоб там не було взагалі права на короткоствольну зброю самозахисту, мається на увазі пістолет та револьвер. В результаті голосування виявили, що таких, як я, десь приблизно 58%. Да, від числа тих, хто взяли участь в голосуванні, але справа в тім, що ми робили дослідження спільно з Георгієм, власне, УАЗ був замовником, ми зробили дослідження 22-го року напередодні вторгнення, за півдоби до вторгнення, власне, ми презентували результати. Да, 23 лютого о 1-й годині ми приблизно щось якраз презентували паралельно з тим, як голосувався недолугий перший варіант законопроекту, де немає, власне, зброї самозахисту, ми презентували дослідження, де вже було видно, що для того, щоб більшість людей, 58-10%, хотіли б мати вдома зброю самозахисту в когось членів сім'ї ще до вторгнення. Дія лише нам фактично перепідтвердила ті дані, які ми вже знали з нашої соціології. Що це говорить? Що якби оця, от, да, навіть якщо ми відкинемо 58%. От уявімо, ми відкинули 58%. Ми взяли лише ті, хто проголосували в Дії. Оцей, да, там, мільйон... Там один мільйон... Щось... 47 тисяч. Ні, 1 мільйон 19 тисяч користувачів додатку Дії висловили за право на носіння зброї самозахисту. Так. Тобто 1 мільйон візьми. Так. Якщо ми от беремо не від цього, конкретно 1 мільйон, і візьмемо явку на попередніх парламентських виборах, то ми б мали десь приблизно від 540 до 580 тисяч, це 5% виборців. Тобто, якщо ми говоримо мільйон, то це майже 10%. А якщо ми зараз подивимося, що кількість виборців, які підуть голосувати на наступних виборів, зменшиться, по природнім причинам, що інфраструктура, яка буде забезпечена в представництвах інших за кордоном, не дає змоги всім охочим громадянам, які виїхали за межі України, скористатися своїм правом. Це перше, а друге ж треба. Я хочу одразу, щоб ми з тобою зробили наголос, що такі показники однозначно не можуть не бути нецікавими для політичних структур. Тобто політичні структури мають битися за цю аудиторію. А зараз ми поговоримо як в кіно. Вона пояснює, да, суспільна думка переоцінена. От умовно, наразі ми маємо суспільну думку, де абсолютна більшість, 58% за те, щоб мати, володіти, носити зброю самозахисту.
Але цього недостатньо. Як сказала місіс Слоун, переказуючи контекст, її шеф, що суспільна думка переоцінена, це значить, що ну окей, але ж вони ж не організовані. Є інші лобісти, є ресурс, вони будуть вести свої кампанії. На що ці люди, які мають такі настрої, впливають? Ні на що. І вона переводить в тому фільмі, да, пояснюючи, що ідея, чому сильне, умовно, за другу поправку. Бо ті громадяни, які в Сполучених Штатах володіють зброєю, вони, для них це, ну, це як, не знаю, як свобода, як повітря. Вони, вільні люди мають зброю, раби її не мають. Вони не хочуть бути рабами, вони хочуть бути господарями на своїй землі. Навіть їх є в деяких штатах, де республіканці, які підтримують, власне, другу поправку і загалом це законодавство. В них є законодавство, яке там правила має «Your home, your castle, і stay your ground system». Тобто, якщо ти йдеш, нікого не чіпаєш, на тебе щинили ну, за агресію, штовхнули, заподіяли, війшли ти в особистий простір, ти не маєш тікати. Бо вона скаже, тікай, уникай. Ти можеш його... Чекай. Давай повернемось. Я тобі хочу сказати, я не буду ризикувати ставити третій уривок. Нас можуть вирубити за теро. Тоді я поясню другий і третій. Поясни, з другим більш-менш зрозуміло. Поясни, що було не в третьому. Зрозуміло, тому що ти використовуєш, нас багато і має щось відбутися, а я кажу, що нас багато і нічого не відбудеться. Якщо ми... А ти кажеш, що має відбутися, а я кажу, нічого не відбудеться. Ну, тому якщо ми з тобою переходимо, випливає, що відбудеться тільки тоді, коли ці багато об'єднані разом. І вона пояснює, да, що це не петиція, не якісь збори, у вас було дві петиції. Вона каже, що петиція не працює, нічого не працює. Підтвердити готовність людей можна тоді, коли вони готові платити. От ми коли хочемо пити, ну ми хочемо пити, але реально потребуємо пити, коли пішли в магазин, купили воду. А, от ми, бо тоді ніби хотілося би, але це не критична потреба. А коли я плачу, це мені треба. Мені треба бухгалтерія, я плачу. То, що мені треба, я плачу. А те, що ну, хотілося би, але я не готов платити, ну це значить не сильно мені є потребою. Так от вона пояснює, що можна зрозуміти кількість тих, хто за це, через фінансовий зворотній зв'язок, що вони заплатять. Я би розказав би це краще після шматка, який ми підготували, але подивіться просто кіно. Я вам змалюю той шматочок наприкінці цієї кінострічки, де закінчується, мода, закривається гештальт, про що ми говоримо. Там описана ситуація, де вже ніби там відчуття, що втрачена можливість. І місіс Соун, яка не розповідала, чим вона займалася поза робочий час своєму шефу, каже, дивіться, на початку кіно казав, що слабка позиція жінок, вона каже, він дійсно мав рацію, дійсно в них слабка позиція жінок, і саме тому я зробила те, що він хотів, тільки навпаки. Вона об'єднала 3 мільйони жінок, які разом скинулися по трошечки доларів і зібрали 15 мільйонів доларів внески. Це Political Action Committee, власне, про що ми деколи говорили з тобою в ефірах, це комітети політичного впливу. У нас такої форми немає, я дуже хочу, щоб вона у нас з'явилася, бо це є інфраструктура демократії, коли громадяни, які мають певну позицію, певну політичну волю, як роботодавець, а політики служать їм, дають їм вказівку, дивіться, от ми хочемо цього, от ми скинулися грішми, беремо вас на роботу, реалізуйте це. Ми не як діти топаємо ніжками, кажемо, ми хочемо цукерку. Ми як дорослі заробили і купили те, що нам потрібно. Ми хочемо інше законодавче регулювання. І, власне, в Америці через комітети політичного впливу, Political Action Committees, їх там 540, там створюються нові до 600, де громадяни об'єднуються, і в цьому конкретному кейсі вона менше, ніж за 3 місяці зібрала ломів жінок авторитетних. Вони разом, маючи соціальний капітал, нетворкінг, почали комунікувати, взаємодії, об'єднали 3 мільйони жінок, які зібрали 15 мільйонів доларів. Щоб профінансувати, власне. In other hand, да? В іншій руці. Тому що в одній руці, ти що казав, 1 до 38, в цьому шматочку, що ви бачили, є збройне лобі, а в іншій руці з'являється інший ресурс і об'єднані виборці, які виступають за цю позицію, і тепер політику є на кого впертися, в нього є роботодавець. Тому що якщо б він
ідучи на поводу суспільної думки, проголосував, тобто була б якась спільнота, яка вже була опозиційна до нього, він не мав іншої спільноти, на яку опереться. Проблема вирішена, люди починають жити іншими проблемами, не в голові там інший порядок денний, але потім приходять вибори, а ця спільнота, яка ображена, пам'ятає того, хто її, вона хоче повернути назад статус-кво, яке було, і вона тоді на праймеріс починає підтримувати іншого опонента, молодшого, перспективнішого, збиває його на праймеріс, і вже від цієї партії він на цьому окрузі виграє. Той, хто пішов на поводу в хайпу, а не в спільноти, да, і він буде збитий, ця спільнота буде вновь мати свого представника, вони відкатають назад, той, хто пішов на підтримку суспільних настроїв, лишився поза бортом політики. Це говорить, що це ж не громадянська активність, да, не активісти. Політик працює на кого? Він представляє інтерес. На відміну від України, де політик заробляє на монетизації влади, в нього його бізнес – це монетизувати впливи, щоб відбивати гроші, які ще вкладені в вибори. В Америці бізнес політичний, бо це справа, я не маю на увазі бізнес, як справа, то чим займається? Є процес, є added value, є клієнт, бенефіціар і так далі. Там, в Америці, вони заробляють на представництві, тому що через політику Action Committee їм фінансують компанії, їхні представницькі видатки, і вони знають, це мій клієнт. Не просто дає мені голос, він мені дає гроші на те, щоб я зміг реалізувати свою програму, і вони, беручи з кількох комітетів політичного впливу, вони роблять агрегацію інтересу, і програма в них – це реально, що вони будуть робити. Натомість, коли в Україні програма взагалі нічого не значить. Дозволь, її роблять не для того, щоб виконувати. Дещо додам. Я хотів би, щоб наші глядачі зрозуміли, що рівень прозорості фінансування передвиборчих кампаній в Сполучених Штатах Америки такий, що там неможливо приховати жодного долару. Там є ліміти, які можуть там скидатися фізичні особи на підтримку того чи іншого кандидата. Все надзвичайно прозоро. Згадайте, будь ласка, рекламні кампанії в Україні. Оці от білборди, години реклами на телебаченні, які коштують якихось захмарних грошей, незрозумілих. Тобто зрозуміло, що там прозорості не пахне. І тому Руслан абсолютно правий в тому, що ці люди просто врешті-решт хочуть потім ці гроші повернути. Або ті, хто їм дав ці гроші. Ми ж розуміємо, що не завжди люди, які знаходяться в Верховній Раді, є самостійними. Ми знаємо багатьох яскравих персонажів, які там просто на гарматний постріл мали б знаходитись. Добре. Хтось інвестує сам свої гроші, або хтось взяв когось і повертає тому, в кого взяв. Це ж логічна річ. Добре, скажи мені, будь ласка, от ми бачимо такий інструмент демократії, і я хочу тобі сказати, що, напевно, зараз прийшов час повернутися от до того опитування, яке я насував з самого початку, яке я не бачу Ютуба, я сижу в студії, але у вас там має бути вгорі. Тобто, я скажу так, ми не будемо приховувати, що ми старанно працюємо і думаємо в цьому напрямку про створення першого в Україні комітету політичного впливу. От такого реального, який би мав на меті виконання конкретних завдань і примусити конкретних політиків, політичні сили рахуватися з тією точкою зору, яку ми будемо відстоювати. Тому от зараз, коли ви приблизно починаєте розуміти, за один раз ми, звісно, все не пояснимо, що це таке, можете спробувати проголосувати. Більше того, якщо у вас з'являться якісь думки з цього приводу, от мені зараз просто надсилають на телефон, що там по голосувалці, 90% це ніби цікавить. Зараз я дивлюся. Зараз, хвилиночку. Це ж 91% це цікавить. Добре. Друзі, якого будуть цікавити це все, або будуть якісь свіжі думки, можете сміливо звертатися на офіційну поштову скриньку цього каналу. Вона зазначена в описі до каналу. Я не хочу освітити, щоб ви не спамили. В темі листа зазначаєте, наприклад, там вільні люди мають зброю, і пишіть свої пропозиції, ми будемо читати дуже уважно. Залишайте свої контакти, будемо пробувати якимось чином створити правильний демократичний інструмент. Бо дійсно, от той мільйон, який в дії, навіть політики, від яких вони сьогодні залежать, про нього забули. А нам ще казати їм,
як вони мають голосувати за який закон в наступному складі Верховної Ради. Тому треба рухатись далі. Руслан, я думаю, що ми маємо приділити якийсь час відповідям на питання, чи в тебе є ще щось? Я буквально фінальну репліку поясню, щоб зв'язати, да, там будуть два шматочки, третій ми не подивилися, третій шматочок там закінчується тим, що вони кажуть, що вона зробила 15 мільйонів доларів, де 3 мільйони жінок сформували такий комітет на політичного впливу. Що це говорить? Що організовані спільноти є фактично роботодавцем для політиків демократичних систем. Допоки в нас є, умовно, суспільні настрої, якийсь відсоток людей, які щось розділяють, вони можуть підписати якусь петицію, напрягтися більше або напрягтися менше, проголосувати в дії. Ми бачимо, що нас начебто багато. Поки ми не є спільнотою, яка заподіює ті правила гри, які вона потребує, ми ні на що не впливаємо. Тому що нас буде використано в той чи інший спосіб. В недемократичних системах прийнято говорити, що у влади немає політичної волі на щось. Ну це повна дурня. В демократії люди апелюють один до одного, бо ми є носієм влади, ми є тими, хто ухвалює рішення, хто буде владою і хто буде робити. І коли ми апелюємо не до себе, а до когось іншого, то тоді ми кажемо, що у нас немає демократії. Є хтось, хто там приймає рішення, ми тут просто збираємося, ходимо на дільниці, галочки, ні на що не впливаємо. Ні, вони ж нам просто тупо кажуть, не на часі. Або міністр проти. Це означає, що люди мають іншу позицію, вони відстоюють інтереси іншої групи впливу. І якщо інтерес більшості громадян, да, 58%, не реалізований, то вони мусять самі заставити владу це робити. От американський підхід, і от ми кажемо, методички з Вашингтона, наприклад, міс Слоун, говорить про те, що якщо спільнота об'єдналася, я це називаю в українській версії не political action committee, оскільки в нас, в принципі, не існує таких інституцій, і практики, і форми, і змісту такої політичної активності громадян, я це називаю більш звично для нас, там громадянська мережа політичного впливу. Тобто люди об'єднуються в мережу з конкретною політичною мотивацією заподіяти правила гри, які їм потрібні. Тобто вони не створюють партію, вони не хочуть брати владу, абсолютно. Хочуть взяти на роботу тих політиків, які готові прийняти ті правила гри, які розділяє ця спільнота. Да? Ну якщо поточні там політики вважають, що щось там не на часі, то, можливо, є інші, і якщо ми запропонуємо бути для них роботодавцем, тому що сьогодні вони шукають гроші, а в спонсорів, які сьогодні є, нема інтересу до того, щоб заподіяти такі правила гри. Ну, якщо такого роботодавця нема, а нам це треба, то ми, як дорослі громадяни, маємо алгоритм дій. Ми маємо об'єднатися в мережу, оскільки це суспільний інтерес, да? Маємо зафондувати гроші, і якщо ми розуміємо, що у нас мільйон, нам не треба фондувати, як в цьому кейсі, $50. Нам треба значно менше, тому що цінність мають не гроші. Цінність мають обліковані виборці, які за щось. Якщо в нас є там мільйон, не знаю, 47 чи 15, мільйон 15 тисяч, ну, я можу з певністю говорити, що в наступних виборах ця цифра буде приблизно десь 10,5, можливо, навіть 11%. Тобто за можливо, такий шматок, я думаю, партія має змагатися. Того, що буде перерозподілення голосів, тобто хтось там не добере. Тобто фактично це може бути там з бонусними відсотками 12-13, можливо, до 14%. В умовах, якщо б наступний парламент був би без мажоритарників, як начебто має бути, то це зростає кількість фактично там біля 50 депутатів. І тут на ізі це 75 і так далі, тобто це за 50 депутатів виїжджає, скільки буде залежить від того, як це перерозподілиться. В умовах строкатості парламенту, ну, без цієї фракції, ні жодна з груп, яка буде там присутня, партій, не зможе ухвалити рішення. Значить, вона буде в більшості. Очевидно, що якщо ця партія буде на меті мати ключовим задачам забезпечити громадянам
право самозахисту зі зброєю самозахисту, відповідно, все забезпечення, то, очевидно, це буде ключовою вимогою. Напевно, вона буде вимагати і Міністерство внутрішніх справ для забезпечення імплементації цього законодавства і так далі. І це можливо. Тобто, з розмов 33 років ми перейдемо в практику реалізації, не тому що хтось там раптом в когось з'явилась політична воля. Ні! Просто ми нарешті перестали бути дітьми, які ножками тупають і щось вимагають, і об'єдналися як замовник, як дорослий громадянин, і каже: listen up, guys, коротше, нам це дуже треба, от ми скинулись тут, не знаю, там, мільйон, нас тут взагалі в мережі 1 мільйон, якщо ви тут ніхто не хоче, якщо от ніхто, всі партії такі: ні, не на часі, да, ну, припиняє. Окей, таке теж можливо, припиняє. То тоді певна річ з'явиться хтось інший з поза парламентом, скаже: guys, де тут ті, хто хоче? От ми роботодавець тут, не олігархи, а ми тут тепер вирішуємо, як буде. І такі всі біжать хлопці, кажуть: ми хочемо, можна до вас? А ми кажемо: давайте. Давай, послухай, знаєш, ми завжди, вийди з машини, ну, слухай. Давай будемо їсти слона поступово. Товариство, як ви розумієте, у нас є думки з цього приводу. Я чесно скажу, я втомився вмовляти народних депутатів, я вже повторю ще раз, чому. Я прочитав книжку, є така книжка, як керувати народними депутатами, не привертаючи увагу санітарів. От як керувати українськими депутатами, я вже добре зрозумів, ніяк. Значить, з цими депутатами ми точно не зможемо нічого зробити. Вони не ухвалять необхідний нам закон. Ми маємо цілитись туди, трошки далі. І я розумію, що сьогодні і моя увага, так само, як і у всіх, прикована до подій в Курську. Я зранку прокидаюся і дивлюся за славетними діями наших Збройних сил. І мені хочеться про це говорити, але нам все одно треба думати трошки наперед. Чому? Тому що рано чи пізно політичний процес буде відновлений, і ми маємо точно зробити таким чином, щоб всі наші втрати, всі наші страждання були не дарма. Тобто країна має стати краще після цих випробувань. І от в цьому ми намагаємось хоч трошки щось змінити. А давайте зробимо таким чином. Якщо... Я лише додам, дивись. Давай. Є така фраза: хочеш миру, готуйся до війни. Ми ж говоримо про зброю, закон про зброю, спосіб захистити себе, не тому що ми хочемо, щоб то не знаю. Дикий Захід, Вестерн, ці з столами ходять, як нас лякають, там: о, ви що, не можна. Ми розуміємо, що якщо є зброя і право носіння, по-перше, і що всередині, що зовні, мотивація заходити або брати в окупацію якесь місто, вона зразу різко падає. От послухай, от я скажу так, я багато чого вивчаю з цього приводу. Це все безумовно один факт, але я не хотів би, щоб ми зараз з тобою входили в дискусію, аналізували там, наприклад. Ні, я до того, що раптом хтось зайде з хоплофобів, скаже: тут вони хочуть, у нас тут війна, вони ми знаємо чітко. Ми маємо чітко розуміти, що в нормальних реаліях дорослий свідомий громадянин зі зброєю — це є опора і можливість безпеки людей, які довкола нього. Наше дослідження ще 22-го року показувало, що люди не коли було й питання, коли у вас є зброя, як ви думаєте, чи буде безпечніше комусь навколо, вони кажуть: так. Але й було питання, чи відчували б ви себе в безпеці, коли хтось вашого на вулиці мав би зброю, і там так само тих, хто вважає, що йому було б безпечніше, якби в когось з громадян було законне право володіння, носіння, застосування зброї самозахисту, йому було б безпечніше. Навіть при таких обставинах, не коли у них, а коли у когось. Дивись, я майже певен, що до нас не буде жодних запитань. Але все одно, оскільки по закону жанру є можливість на щось відповісти, давайте спитаємо людей. Є якісь питання? Хвилиночку. Василь Карнаух: тільки при умові, що збройовим лобістом стане президент, при підтримці більшості депутатів ВР буде можливість отримати закон про носіння короткоствольної вогнепальної зброї. Дивіться, от я скажу так, що мені взагалі подобається ідея, що або президент буде збройовим лобістом, або збройовий лобіст буде президентом. Будь-яка комбінація мені в цьому подобається. Але дивіться, це дуже спрощена точка зору. Якщо ми кажемо про ту кількість людей, хоча б,
яка примудрилася проголосувати у додатку «Дія», повірте мені, цього достатньо. І я вам хочу ще сказати, от я зараз скажу, можливо, це комусь не сподобається, там же ж точно якісь депутати потім подивляться нас. Ви знаєте, ця влада жодного разу ще з суспільством не спілкувалася по-справжньому. Ще жодного разу ніхто парламент не блокував. Пригадайте, ну от реально, вони ж просто не знають, точніше, оце скликання забуло, як це відбувається. Коли виходять люди під Верховну Раду, ми просто не можемо. У нас спочатку ковід, потім у нас війна, оголошення воєнного стану, і всі чемні чекають. Ну так же ж буде не завжди. Тобто треба розуміти, що рано чи пізно стосунки стануть більш, ну скажімо, емоційними. Я знаю, що вони будуть чемними, але з емоціями. Тому я не погоджуюсь з тим. Що там ще? Нічого. Ні, нічого нема. Є Гаррі Фішер, гей. Поки не буде у виборців, можливо, легкої та простої відкликання депутатів, не буде ні хріна. Руслан, прокоментуй, будь ласка. От. Дивіться, депутат, ми почали з цього розмову, в нього є роботодавець. І він ніколи не вибрав. Той, хто голосує, от він жодного впливу на те, що робить потім депутат, немає. Тому що немає каналів взаємодії, нема стосунків, нема зв'язків. А ще коли б цей політик сам за свої гроші прийшов і каже, я вам нічого не винен, я вам нічого не обіцяв. І дійсно, якщо він за свої гроші виграв, це його бізнес. Хто ви для нього такі? А от коли ви дали голос і дали гривню на кампанію, о, тоді ви роботодавець. І поки ми не є роботодавцями, та чхати на те, хто в парламенті. Ні прізвище, ні назва партії, це ні на що не впливає. Ви ні на кого не впливаєте, поки у вас нема інфраструктури впливу. І ми спеціально наводили приклад фільму «Складна гра місі Сло», яка чітко показує, об'єднана мала група осіб однією ідеєю і є цим роботодавцем. І політики дуже дорожать позицію цих об'єднаних груп з позицією. І коли у нас є хоча б половина з тих, хто в дії об'єднався, 500 тисяч, повірте, всі партії, не ми будемо ходити щось пояснювати, вони всі будуть приходити і казати, давайте підтримайте нас, ми так. Така, вибачте, давайте, ми молодці, що зараз підтримуємо. Давайте подивимося в історію, який трек-рекорд, да, яка траєкторія вашої політики останніх 10 років, коли були там петиції, звернення, акції, там, в дію, давайте подивимося, а як ви ж голосували за ті законодавчі ініціативи, які в цей період часу потрапляли до парламенту. Якщо виявиться, що раптом вони їх не підтримували, то, вибачте, нема віри вам. Та, тому що зараз ви хочете взяти наш голос і знов помахати ручкою на 5 років. Так не працює. Називається політична відповідальність. Ти мав можливість підтримати позицію, яку розділяють громадяни. Не зробив цього. До побачення. Слідуюча можливість. Але якщо в нас нема спільноти, яка здатна когось привести через, до влади через те, що він підтримує нашу позицію, як у фільмі з Мельовим, або притягнути до політичної відповідальності шляхом приводу іншого і усунення цього політика від влади, то ми ні на що не впливаємо і без різниці хто в парламенті. Коли в нас є така спільнота, і раптом, якщо ви так говорите, що там має бути, я погоджую, що там мають бути політики, які мають підтримувати позицію громадян. Але спершу громадяни мають стати організованою спільнотою. І якщо так виявиться, раптом, що в парламенті або поза парламентом не буде політичної сили, до якої є довіра, яка в минулому робила щось, що свідчить про те, що вони розділяють нашу позицію, ну тоді буде просте питання. Дивіться, у нас вже є 15% або, не знаю, 10% або 5%, якась кількість спільноти, яка є критичною з точки зору явки, від якої залежить, який буде склад парламенту, що буде робити, то й тоді, якщо інших нема, то можна знайти і людей, сказати, гайз, давайте, ей, Петро, дивись, ти класний хлопець, адвокат, не знаю, от Коломієць адвоката візьмемо, або знову ж таки, ми самі зберемося від спільноти, така, слухай, от ти робив, ти підтримав, давай, слухай, ну ти треба нормальних там людей. Давай, ми самі поговоримо із собою, виберемо нормальних людей, скажемо, давайте ви підете в парламент. Ну дивіться, ну немає інших. Ну давайте ви підете, ми вас приведемо, давайте ви згодимо про адженду. От є те, що от наш блок, оце must have. А далі ну, у вас якісь погляди є, там, не знаю, захист права власності, ще щось. Ну доповніть так, щоб воно нам не коробило, от, але щоб наше було і ще щось інше. І ми вас підтримуємо. Але це питання наступне, коли ми є суб'єктом,
і ми можемо говорити з кимось про щось. Поки ми не є спільнотою, ну, можна фантазувати про що завгодно, ми на що не впливаємо, тому що, як сказано було у фільмі, суспільна думка дуже переоцінена. Окей. Значить, не знаю, Віталік дивиться наш ЕТР чи ні, але ти вже вирішив, що він має йти в парламент, він буде просто щасливий. Я особисто вважаю, що такі люди, як він, мають бути в парламент. Ну, точно. Це однозначно. Так, Дмитро Майоров пише, все це у них можливо лише тому, що можливість подати колективний позов, проти якого ніхто не хоче судитися. А у нас ніколи цього не було, як і суду присяжних. Доповідь завершив. Ну, дивіться, у нас дійсно багато недосконалих моментів. Нам дійсно складно буде все робити, але... Якщо нічого не робити, то нічого не буде змінено. Знаєте, це питання, в яких треба розбиратися. Я завжди так кажу, якщо ти хочеш в чомусь розібратися, але ти в цьому не розбираєшся, то почни розбиратися і ти розберешся. От. Це треба просто з чогось починати. Я думаю, що ми подивимось на зворотній зв'язок і на фідбек по цьому маленькому початковому ЄТРу і подивимось за цікавості, і, напевно, ми все ж таки будемо створювати цей комітет. Я поки не знаю, як це буде називати далі, комітет політичного впливу, мережу політичного впливу. Будемо щось створювати, тому що в таких умовах я не хочу більше нікого запросити. Вони мають самі приходити. Вони врешті-решт, байдуже, хто там буде, аби вони нас слухались. Ну, чесно, ну, блін. Я кажу, демократія – це ідеальний спосіб організації влади в державі, але спершу потрібно цю демократію опанувати. От ми живемо в демократії, яка не опанована, ми не вміємо нею користатися, ми не спромоглися досі заподіювати необхідні зміни, як би того воліли ми, але ми навчились виходити на Майдан, як не дергати стоп-кран потязів, який їде не туди. Ну це вже. Це вже непогано. Це вже потім непогано. Ми навчилися позитивної історії, не зупиняти щось негативне, а співтворити щось позитивне. Уявімо, якщо ми зараз уявимо, наприклад, не знаю, фонд «Повернись живим», то це буде комітет політичного впливу, а ЗСУ – це буде партія. От ЗСУ як партія заподіює те, що ми хочемо. Робить дерашизацію української території і деокупацію. Оце партія, яка в неї там ми, ну, да, партія каже, ми зробимо що? Деокупацію, дерашизацію української території. Значить, для цього треба мати ресурс. Повернись живим, каже, о, шановні українці, дивіться, треба заподіяти в Україні деокупацію, дерешизацію, нашій партії ЗСУ треба ресурс, давайте, ну, скинемося. От у нас є наше розуміння, що треба для ЗСУ, скинемося донатами. Бум-бум-бум-бум-бум, зібралися, або там, не знаю, United24, etc. Передали ресурси на те, що вони зрозуміли. От оцю логіку ми маємо перенести тепер на політичний процес. От ми розуміємо, що є правила гри, за якими ми хотіли б жити всередині країни, є якісь партії, які там будуть казати, ми це зробимо, не зробимо, але якщо ми не спроможні ресурсно підтримати їх, щоб вони прийшли до влади і це зробили, то це ніколи відбуватись не буде. Ключова історія, ми маємо створити суб'єкт, да, нового роботодавця, куди політики, які дійсно хочуть реалізувати програму, яка відповідає нашим баченням, можуть прийти, здобути необхідну підтримку з нашого боку, де ми є роботодавці, де ми є владою, фактично, де ми здійснюємо вплив, а вони нас питають, а як би от краще це зробити? Консультуються з нами, дзвонять під реєстрацію проєкту рішення і так далі. Те, що вони роблять і так, коли працюють своїми роботодавцями. Просто ми ними не є. От як тільки ми будемо спроможними як спільнота, і тому я кажу, що це є ключова цінність, це є відправна точка. Є спільнота, вона нав'язує свої правила гри. І майбутнє демократії в Україні – це коли суспільство структурується в спільноти довкола бачення того, як вони хотіли б уявляти Україну, за якісь судові реформи, ще якісь реформи, що нам важливо. Там от кажуть люди про те, що у нас не працює істи. Так, але щоб щось працювало, треба заподіяти обставини, при яких це відбудеться. І ніхто інший, крім нас, цього не зробить. Так, я дивлюся, що я навмисно вивели це питання. Льоха Джан, Джан Льоха, можливо, партія в Раді УАВС. Залиште УАВС в спокій. От УАВС – це УАВС. От асоціація – це асоціація. Канал «Збройовий лобіст» – це канал «Збройовий лобіст». Тут я висловлюю, ну це мій особистий канал, я висловлюю свою думку
таке. А от та організація, яка буде, це окрема організація. Давайте все окремо. Василь Кранаух, можливо, потрібно відкрити первинні осередки УАЗ в обласних містах. Не треба відкривати осередки УАЗ в обласних містах. Треба відкривати осередки от мережі. От про це ми будемо говорити. Громадянської мережі. Громадянської мережі політичного впливу. От це треба відкривати. Люди мають зброю. Да, да, запам'ятайте. От якщо, до речі, готові долучатись до створення, там ж опитування Георгій проводить, десь воно має. Я просто тут я теж не бачу. Десь, якщо воно є, то там проголосувати можна. Так, далі. Кирил Костенко, чи є шанси, що буде прийнято хоч якийсь більш-менш адекватний закон про володіння короткоствольною зброєю, чи тільки при наступному скликанні ВР? Немає шансів, висловлюю свою обережну точку зору. Нема шансів, чому? Тому що, нема. Нема кому, і не до цього, для них це не до часу. Тільки наступний склад, я так думаю, який, судячи зі всього, може... Так, питання. В головних напрямках діяльності УАВ зазначено пункт юридична боротьба. Що це означає? Ну, це питання цього ефіру? Ні, це не питання цього ефіру. Залізти юридична боротьба. А як ви вважаєте, написання законів, це що, власне? А суди, які ми постійно судимось? Ви ж багато чого не знаєте, суди тривають по 3, по 4 роки. До Верховного суду доходимо. Так, давайте далі. Все? Все. Бачу. Алілуя, ми вклалися майже в одну годину. Що я хочу сказати тобі? А, Веніамін Тимошенко, ігнорувати мільйонну організовану спільноту неможливо. Правильно. Певна річ, але все, що треба її створити. І тут ключова історія, що організована спільнота спільною позицією, вона стає ключовою силою. І у фільмі цьому, коли каже той власне лобіст, коли власне словом пішла до цього лобіста, який проти збройного лобі, який от за цей біль Ітана Гарріса, і він каже про це, так розумієте, вони ж організовані, там 1 до 38 співвідношенням грошей, а вони йдуть при явці, яка падає до 35%, питома вага цієї організованої спільноти величезна, вони голосують тільки за тих, хто за зброю, а хто не за зброю, вони з них не голосують, тому політики бояться зайняти іншу позицію, бо інакше не пройдуть. О. Розумієте, яка сила спільноти, що їх бояться образити чимось. От я вважаю, вони що... Вони такі сильні не тому, що от так раз політики треба боятися цю організацію. Ні. Спочатку з'явилася спільнота, яка сильна і має позицію, а тоді політики зрозуміли, що не можна не враховувати інтереси цієї спільноти, в іншому випадку ти не виграєш вибори. Окей, я сподіваюся, що... Це демократія. От саме над цим інструментом ми і будемо найближчий час працювати, щоб врешті-решт такий інструмент з'явився. Товариство, значить, я з вашого боку, так, ніби все, нічого не забув. Я хочу подякувати Руслану. Руслан, це от точно тепер зрозуміло, що це буде потребувати від нас постійних роз'яснень і розповідей про те, що ми робимо далі. Створюйте спільноту, ми приєднаємось. Алекс Грегор. Ну, ми працюємо над цим вже в процесі. З вами хотіли порадитися за рахунок опитування, ми це теж більше зрозуміємо. Друже, я тобі дякую за твій час. Готуйся. Дякую, запрошую. Подальшому багато роботи. А я ще залишусь трошки з нашими глядачами. Давай, гарного вечора. Так, глядачі. І тихої ночі. Товариство, що я хочу сказати? Та, непроста розмова, я розумію. І чесно, я з більшим задоволенням показав би вам якихось полонених з Курської області. Бо, ну, чесно, я розумію. Але ця розмова дуже важлива. Ми маємо заподіювати зміни, ми маємо змінювати правила гри, бо інакше ніхто це не зробить. Зверніть увагу, ніхто не здатен об'єднати таку кількість людей, як наша тематика, як право громадян, бажання громадян мати право на зброю самозахисту, щоб захищати себе, оточуючих і власну країну. Тому ця тема є номер один. Тому я прошу вас насамперед поширити це відео обов'язково, щоб його подивилися хоч хтось з ваших близьких друзів. Підписуйтесь на цей канал. Нагадую вам ще раз про те, що триває розіграш
рушниць Форд 500М серед дійсних членів Української асоціації власників зброї. На ваших екранах адреса сайту, де можна ознайомитись з умовами. Подякую ще раз спонсорам нашого каналу, без яких нам дійсно доволі було б складно. Хотілося б, щоб у вас ставало дедалі все більше і більше, бо у нас амбітні плани. І, ну що ж, поширюйте, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, підтримуйте цей канал, пам'ятайте, вільні люди мають зброю, і далі буде.